З метою запобігання непередбачених випадків потрібно проінформувати населення міста Хмельницького про те, що вони вжили відповідні заходи, а саме не тримали в зоні, вказаній зоні покраски, автомобілі на ніч, власне, автотранспорт, дорогі речі, щоб убирали з балконів одяг, який хазяйки розвішують, тільки на час проведення цих фарбовочних робіт. Це з 8 ранку до по 17 вечора, до 17 дня. І в цей час будуть відключатися всі програми, всі передавачі, які транслюють ефірне телевізійне мовлення та програми радіомовлення.